Кладовище на вулиці Кам'янецьких-Хмельницького відтепер має статус меморіального парку, розповідає начальник міської ритуальної служби Сергій Бортник. З його слів, таке рішення схвалили депутати міської ради на сесії 15 грудня. На даній сесії у нас виносилось лише питання створення меморіального парку. В подальшому це вже будуть кошти, як я думаю, і кошти підприємства, і частково кошти з бюджету міста. Історик та краєзнавець Сергій Ісюнін каже: в нашому місті давно вже було потрібно зробити на місці старовинного цвинтаря, щоб по вулиці Кам'янецькій дійсно такий меморіальний комплекс. Тому що в багатьох містах Європи, ну і України, старовинні некрополі, вони не лише просто як пам'ять про людей зберігаються, а зберігаються ще і як пам'ятки історії, культури. Треба відходити від тих радянських стереотипів, коли в дійсності проходило 50 років, цвинтари знищувалися. За словами Сергія Бортника, меморіальний парк не парк розваг. Тут не буде ні атракціонів, ні якихось розваг. Це місце пам'яті, скажімо, місце смутку. За його словами, не всі містяни сприймають цвинтар як місце смутку та показує закуток, де, каже, розважаються молоді люди. Статус меморіального парку або ж парку пам'яті, розказує Сергій Бортник, присвоїли, аби покінчити із безладом, бо тепер майже 5 гектарів кладовища належить не приватним людям, а місту. І ритуальна служба, говорить її начальник, може опорядковувати цвинтар. Начальник ритуальної служби каже, уже почистили захаращені могили невідомих, встановили на них металеві хрести і щороку садять молоді дерева на місці старих, зрізаних чи які впали. От на вигляд дивишся, стоїть ясен, здоровий, великий. В один час він падає. Все коріння тих величезних дерев було поверхневе. І при сильних буревіях там постійно 2-3-5 дерев падало, ламалися, навіть трощили ті ж інші пам'ятники. То ніякої інфраструктури під те немає. Тільки на частині парку є освітлення, з доріжками також проблема. Планується, що роботи з благоустрою розпочнуться у 2022 році. Ми плануємо при коригуванні бюджету весною довиділити кошти. За словами Сергія Бортника, 70 років тому частину кладовища, яке складається з православного, католицького, військового та єврейського секторів, забудували. Та цих могилів склепів, каже, ніхто не чіпатиме, бо це пам'ять про жителів Проскурова. Як от хірурга Сергія Полозова, на плиті якого написано: «Жителі Проскурова несли трину на руках у знак шани до покійника», чи ротмістр Архіповича. Це один із ротмістрів, який був на коронації царя Олександра. І один із 12, якщо я не помиляюсь, саме от за прообразом цієї людини був створений всесвітньо відомий олов'яний солдатик. І не тільки проскуровчан, говорить Сергій Бортник, та веде до могили лейтенанта Віктора Едвардса, члена королівської родини Великої Британії. Він помер у Першу світову війну від поранень у Проскурівському шпиталі, розказує Сергій Бортник. Кожного року на це кладовище, саме на його могилу, приїжджає військовий аташе в Великобританії, представники посольства Великобританії роблять покладання на його могилі. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок розповідає, інфраструктуру парку відбудовуватимуть поступово, починаючи з весни наступного року. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.